Протягом 3 днів тривав у Тернополі міжнародний турнір з футболу серед юнаків. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 6 команд. В цьому році у нас була команда з Республіки Польща і одна команда з міста Таураги, Литва. І також, крім цих команд, брали участь 2 наших команди, одна 2002 року народження, одна 2003-го, на рік молодше. І запросили також команду ДЮСШ Блохіна та Біланова з міста Вінниці і футбольний клуб «Кристал Надія» з міста Чорткова. Віктор Таран займається футболом 6 років. Сьогоднішній його здобуток – відзнака «Кращий гравець». Хлопець представляє ДЮСШ Тернопіль 2002 року народження. Команда на турнірі виборола бронзу. Питаєшся, як твоя команда зіграла на цьому турнірі, чи задоволений повністю результатами? Ну, не дуже задоволений, але так вийшло. Будемо старатись далі. За результатами ж змагань, перше місце посіла команда з Вінниці, другими стали спортсмени з Чорткова. В принципі, проведенням і самим турніром ми задоволені, тому що по відгукам наших гостей з зарубіжжя і наших партнерів, чи, скажімо, наших гостей, які з України, всі задоволені проведенням турніру. Десь трошки ми чекали більше від наших команд, скажімо, від міста Тернополя. Планували, що десь вони будуть першими, другими, але це такий. Це поле рівне, м'яч круглий, як кажуть. До слова, міжнародний юнацький турнір з футболу у Тернополі проводять вже 8 років поспіль. Заснували його спільно з польськими колегами під час підготовки двох країн до Євро-2012.